Реформа місцевого самоврядування – одна із найважливіших реформ, яку має здійснити Україна задля поліпшення якості життя і економічного зростання. Одна з ключових її складових – це децентралізація або передача максимуму повноважень і ресурсів на місця. Але чи готові до цього волиняни? Як вони розуміють суть змін і їхню потрібність? Об'єднання громад, нащо воно нам потрібне? Нам крепко самим добре, все на місці, всі бумаги, нам же красота. Ми не хочемо нікуди йти. Люди проти об'єднання, бо ми розуміємо, що це натуральне йде скорочення, напевно. Скорочення працівників, які працюють, сільській раді. Бояться люди, як заберуть землю. Якщо об'єднаються, ще там що я там діяв, я не знаю. З ким об'єднуватись будете? Не з ким, самі по собі. Самі по собі. Добре живеться там. Так. Щоб у нас не видно. У нас була пропозиція від міської ради. Бужишинської міської ради була пропозиція. Ми зібрали обговорення з селян, які відмовилися об'єднуватися з містом Орожище. Не передбачено довоз дітей, так скажемо, до шкіл, якщо це буде об'єднана громада. І це нереально, якщо громада 25 кілометрів, крайня точка від закладу і медичної, і пожежної частини. По наших дорогах нереально добратися за 15-20 хвилин до точки виклику. Люди зараз так просто скептично до цього всього ставляться. Ну, підемо ми туди, а хто буде за нас дбати? За наші дороги, за наші кладовища, за наш благоустрій. Ота громада, яка буде центром, вона буде процвітати, вона буде все мати. А що ми від цього будемо мати? Перший раз об'єднання ініціювалося в 15-му році. І так само в 16-му році, в минулому, повторно за цією пропозицією надсилались і листи по кілька разів. Відповідей було дуже важко добитись насправді. Наразі нам прийшли відповіді лише від двох сільських рад. Це від Кременецької сільської ради, вона приєднується до Печівки, та від Топільненської сільської ради, яка вважає об'єднання громад взагалі недоцільним. До міст районного значення ніхто не хоче приєднуватись. Села чомусь бояться, що в них щось заберуть. Люди просто, можливо, не знають, скоріш за все, що таке об'єднання, що воно несе. Є певні міфи, на яких наголошують противники реформи або ті, хто просто не хоче нічого змінювати. І, напевно, один із тих міфів – це те, що коли, наприклад, об'єднуються громади навколо міст, особливо міст обласного значення, то розповідають про те, що завтра заберуть землю. Ніхто не може забрати землі. Це перше, тому що вона або є в приватній власності, або вона люди мають на них якісь відповідні документи і так далі. Землі державного користування використовуються за тим принципом, як землі державного користування. Інші міфи, які стосуються того, що за якимись довідками чи за послугами треба буде їхати десь до якогось центру громади. Ні, ці послуги будуть надаватися в залежності від того, як громада прийме рішення, бо це повноваження громади. Будуть або надаватися старостами, або так, як, наприклад, вже є в нас практики хороші, в Зимному створений ЦНАП, центральна філія в Зимному, і є відокремлені робочі місця. А як живуть там, де не побоялися? Як розпоряджаються бюджетом? І чи змінилася інфраструктура у населених пунктах Голобської територіальної об'єднаної громади? Змінилося дуже багато. На початках було дуже складно, тому що окрім делегованих коштів, набагато більше повноважень на наші плечі впало. Рік прожили позитивно. Якщо коротко аналізувати, то ми у 16-му році реалізували набагато більше проєктів, як за попередні роки і всі разом узяті. Радісно, що дійсно фінансовий ресурс пішов до об'єднаних громад, зокрема в нашу громаду. Вдалося реалізувати ряд таких проєктів, які проєктно-кошторисна документація, на які була виготовлена в 13-му році, в 11-му. І ось тепер, тільки як ми стали об'єднаною громадою, нам вдалося ці проєкти реалізувати. Дохідна частина бюджету Голобської селищної ради, бюджету Поповичівської, Новомосерської, Майданської сільських рад до об'єднання. Якщо їх сумувати, це було, ну, скажімо так, 2 мільйони десь 700 тисяч. Якщо взяти вже після об'єднання, ми маємо, от на сьогодні у нас дохідна частина майже 8 мільйонів.
більшість представників нашої цієї, нашої структури, вони думають, що від цього князівства його як так чуть-чуть відшиють. Оце подивіться будинок культури. Це з 80-го року не робився ніякий ремонт. Значить, коли ми об'єдналися, це більш на сам ремонт цього будинку культури. Ми об'єднали вже громадою, вложили понад 900 тисяч. Бачили зовсім інше життя, розумієте? Так що тут нема чого переживати, що ви залишитесь поза бортом і ви не будете керувати. Ви будете керувати, тільки ви будете керувати. Навіть ми сьогодні не звітні перед об'єднаним головою, а ми звітні перед тією громадою, ми залишилися в.о. староста. Змінилося життя і в школі, і змінилося, в нас школа набула статусу опорно-освітнього закладу. Всі питання, які вирішуються, ми вже вирішуємо тут на місці, у нас в громаді. Також змінилося докорінно, мені здається, селище, і обладнано дуже багато, і красивіше стало селище. Матеріально-технічна база вирішується. Сьогодні треба, значить, сьогодні і є. Повезло з головою, бо мислить правильно і з такими простіше працювати. Як взагалі змінилося от життя в головах після об'єднання в громаду? Я думаю, що змінилося. Згуртовані стаємо, коли всі разом. Краще не стало, коротше. Навіть той самий автобус. Часом ходить, часом сходить, навіть десь до міста і то важко добратися. Зробили сімейний центр, дороги ремонтують, будинку культури ремонт зробили. Якщо говорити про польський досвід, в них реформа відбувалася в адміністративний спосіб, не в спосіб добровільного об'єднання. Польське суспільство було все заряджене на реформу, вони відчували потребу, а в нашому суспільстві прийняли рішення про добровільне тільки з огляду на те, що я так собі думаю, що такі події відбулися, щоб дати людям можливість не тільки сформувати територію громади, де вони будуть жити, а відчути ту відповідальність. І хто це розуміє, от особливо ці голови нові об'єднаних громад, то був в процесі об'єднання, вони пройшли цей етап добровільний, я його підтримую, він має бути добровільний, хоча він іноді створює перешкоди для того, щоб створити в перспективі громаду. Але людина, коли пройшла цей етап, вона розуміє, для чого їй це. Для чого їй цей інструмент децентралізації, для чого змінюватися. Не чекати, що хтось прийде, там вам гіпотетично щось поміняє, а самому змінюватися. І це якби велика різниця.